Заклади освіти отримують 3 мільйони 492 тисячі гривень. Ці кошти будуть спрямовані на капітальний ремонт садочків, шкіл, на придбання нового обладнання. Управління молоді отримує 2 мільйони 333 тисячі. Ці кошти підуть на завершення капітального ремонту, реконструкції спортивного комплексу на братів Бойчуків, на ремонт басейну, який знаходиться поруч з цим комплексом. Понад 1 мільйон гривень спрямовується для потреб охорони здоров'я. Ці кошти підуть в основному на придбання комп'ютерної техніки. Більше 1 мільйона гривень отримують заклади культури. Зокрема, ці кошти будуть спрямовані на ремонт скейт-парку на пляжі Циганки. Понад 14,5 мільйонів гривень на управління житлово-комунального господарства. Ці кошти підуть в основному на капітальний ремонт доріг, на капітальний ремонт житлового фонду. 7 мільйонів 534 тисячі отримує управління транспорту. Ці кошти підуть на придбання необхідного обладнання, зокрема моніторів, зокрема GPS-навігаторів для нового транспорту, який придбувається, комунального транспорту. Також понад 5 мільйонів гривень спрямовується на потреби Тернопіль-Електротрансу в зв'язку з тими для продовження пільгового проїзду. І крім того, 1 мільйон гривень спрямовується компенсація іншим перевізникам за пільговий проїзд тернополян.